Угорщина та Словаччина поки блокує виділення Україні 50 мільярдів євро. Протезний завод у Хмельницькому таки продали. На Хмельниччині оголосили штормове попередження. Команда першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Денис Піменов, це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. Під час саміту країн-членів ЄС прем'єр-міністри Угорщини та Словаччини Віктор Орбан та Роберт Фіцо виступили проти надання пакета допомоги Україні в розмірі 50 мільярдів євро. Зазначається, що під час обговорення додаткового фінансування Орбан заявив, що підтримка ЄС не працює. Водночас Фіцо сказав, що занепокоєна ситуація з корупцією в Україні. Рішення про виділення коштів для України в межах оновленого бюджету має бути ухвалено до кінця цього року. Тоді закінчується нинішнє фінансування. Однак для цього потрібна згода усіх 27 держав-членів ЄС. Звістки про загибель героїв прийшли у три громади Хмельниччини. 22 жовтня 2023 року внаслідок бойових дій біля населеного пункту Петропавлівка Куп'янського району Харківської області загинув солдат Савіцький Максим Миколаєвич. Про це повідомили у Старокостянтинівській громаді. Під час повномасштабного вторгнення воїн виконував бойові завдання у складі зведеного підрозділу прикордонної служби. Про загибель військового повідомляють у Полонській громаді. На фронті загинув внаслідок поранень, отриманих поблизу населеного пункту Веселе Бахмутського району Донецької області, оператор безпілотних літальних апаратів Рибачок Павло Петрович, 96-го року народження. 24 жовтня внаслідок артилерійського обстрілу на Запорізькому напрямку загинув Нашілов Богдан Петрович, 2001-го року народження, житель села Мазники. Кожне сповіщення про загибель – то глибока рана у серцях жителів Дрежнянщини та України в цілому. Знову біль, сум, горе. У жалобі та скорботі з приводу невимовного горя схиляємо голови. Щирі співчуття рідним та близьким Богдана йдеться в дописі Дрежнянської громади. Вічна пам'ять і слава усім героям нашої країни. Протезний завод у Хмельницькому таки продали. Переможцем стала місцева фірма. Вчора, 26 жовтня, відбувся аукціон з продажу єдиного майнового комплексу Хмельницького державного експериментального протезно-ортопедичного підприємства. Активно продаж виставився повторно зі зниженням ціни вдвічі. На торгах зареєструвалися лише два учасники – це Товариство Червоного Хреста України та ТОВ «Тандем Трейдинг». Стартова ціна заводу становила 24,7 мільйона гривень. Під час аукціону вона зросла до 32 мільйонів. Найбільшу ставку запропонувала фірма «Тандем Трейдинг», яка й стала переможцем торгів. Згідно з даними на Йоконтрол, фірма була зареєстрована у 2018 році, наразі має статутний капітал у 500 тисяч гривень. Її основним видом діяльності є оптова торгівля деревиною, будматеріалами та сантехнікою. Власниками фірми є хмельничанин Сергій Кондратюк та мешканка Франківська Ірина Тимчук. У селі на Шепетівщині відремонтували міст. Підрядник завершив ремонтно-відновлювані роботи на мосту через річку Безіменна у селі Губельці, що в Улашанівській сільській громаді Шепетівського району. Капітальний ремонт мосту не виконувався більше, ніж півстоліття. У службі відновлення та розвитку інфраструктури у Хмельницькій області розповіли про виконані роботи. Отже, під час ремонту мосту видалили чагарники та розчистили русло водойми, також укріпили відкоси залізобетоном, відновили захисний шар бетону на мостових балках, також встановили металеву бар'єрну огорожу на підходах, влаштували захисний шар бетону на тротуарних блоках, пофарбували бетонний колосовідбійник та перила огорожі. Ну і ще раз, міст був зведений ще у 1970 році. З того часу жодного разу не ремонтувався капітально.
Синоптики оголосили на Хмельниччині штормове попередження. Як повідомляють в Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології, завтра, 28 жовтня, на території області очікують сильний вітер. За повідомленням метеорологів, вночі та вранці 28 жовтня на Хмельниччині та в обласному центрі пориви вітру сягатимуть 25-28 метрів на секунду. Вдень вітер дещо послабше, утім пориви все ще сягатимуть 15-20 метрів на секунду. Такі погодні умови відповідають другому рівню небезпечності – помаранчевому. Мешканців області, зважаючи на синоптичну ситуацію, закликають бути обачними. Перший Подільський закликає вас підтримувати Збройні Сили України, тримати стрій. І на цьому ми з вами прощаємось. Мирного дня і перемоги усім нам. Слава Україні!